Весело провести час на одному з найбільших батутних комплексів України отримали нагоду 30 малят. Це вимушені переселенці, які, втікаючи від війни, оселилися на Житомирщині. Та діти, чиї батьки несуть службу у зоні АТО, захищаючи українські кордони. Всі у захваті від такого свята. Ви класна. Свято влаштувало Житомирське обласне представництво об'єднаної діаспори азербайджанців України, аби у розпал літніх канікул діти, які рік тому залишили рідні домівки, могли відволіктися від проблем. Всі дуже раді, щасливі. Для дітей дуже важливі такі мероприятия, як говориться, відвлечься від всіх цих бытових проблем, відвлечься від всього і побити, повеселитися, побити дітьми, як говориться, після всього того, що вони пережили. Ну, я от, як ми з дому уїхали, от то, ну, там їздили, ну і в Коростишах попали. І от уже почти год. Дома краще, там краще друзі, там хорошо, там моя бабушка Наташа. Представники об'єднаної діаспори азербайджанців України більше року допомагають людям, які через бойові дії опинилися у скруті. Зокрема, вимушеним переселенцям, які живуть у Коростишеві. Житомирське обласне представництво об'єднаної діаспори азербайджанців на чолі з нашим керівником Асімовим Раджем вже не вперше проводить подібні акції. Ми постійно опікуємося санаторієм Тетерів та людьми, які там проживають. Ми передаємо продукти та необхідні речі. Також не забуваємо про сім'ї наших захисників, які перебували чи перебувають в АТО. Діти мають змогу отримати якісь позитивні емоції, радість, адже діти завжди залишаються дітьми. Незалежно від того, яка ситуація в країні, вони потребують піклування та турботи. Окрім матеріальної допомоги, в офісі Житомирського обласного представництва організації надають безкоштовні юридичні консультації. Надається консультація всім, хто побажає, безкоштовно. Якщо якісь проблеми, треба надати інформацію, можна прийти до нас, ми завжди допоможемо. Питання різні. Різного правового аспекту і намагаємося вирішувати, допомагати людям усім. Досхочу, пострибавши на батутах, малята вирушили на виставу до цирку. Благодійники ж обіцяють, вони і надалі будуть підтримувати переселенців та родини військовослужбовців.